Дивись, є зараз буде 4 так. картинки. Угу. Можеш вгадати, що за страва і з якої країни? Ага, зараз що буде. За страва і з чим її їдять, так? Так. Давай починай з тих, що ти знаєш. Чекай, ну це... сала тут немає. Почекай, це як? Це спагетті там, так. правильно? Спагетті країна. Італія. Окей, вірно. А оце що таке? Це вареники чи що? Внизу? Ні. Ну, погано видно, ну це щось азіатське, ні? Азіатські. Що? Ну це оці вони роблять, як ці азіатські в них варенички чи пельмешки. Ні? Ну, я вже... Це риба фугу. А, не, от дивися, от поверни голову, правда? Одну, ну, а ти... мені там краще видно. Ага. Ну так, да, ну, нарізані шматочки, але... Ще скільки людей свого часу полягло? Тому що вчасно не розпізнали дуже рибу фугу. Так, дуже небезпечно. Я не знаю, напевно, навіть не скуштував. Потім, що там ще є? Це щось рагу м'ясне? Ні? Овочі з м'ясом? Це фахітос. Ага, мексиканське. Так, мексиканське. Мексиканське. А оце, я не знаю, що це таке. Це щось дуже цікаве, але це щось це з овочами. Це європейська кухня. Це щось з овочами, що це? Рататуй. Рататуй? 100%. Супер. Ми виграли.